Привіт! Доброго ранку! Це наш другий день в Вінниці. У нас сьогодні дуже насичена програма. Наші друзі підготували для нас таку дуже круту, ексклюзивну велопрогулянку. Але з цим можуть виникнути у нас невеличкі проблеми, оскільки, я буду відвертим, я не вмію кататися ані на велику, ані на іншому засобі транспортному. Ото буде забава. Ну це по-перше. А по-друге, ми, коротше, прокинулися і зрозуміли, що десь загубився наш Андре. Але він надіслав нам смс. Купіть мені кіло сала на центральному ринку. Місцеві кажуть, що в Вінниці найкраще сало. Ну а ще ми ночували в готельчику, шале, прямо на набережні Рошен. Власне, ось фабрика Рошен, ось це все набережна Рошен. А це, мабуть, найвідоміший в Україні світломузичний фонтан, який працює з середини квітня до середини жовтня. Це якщо карантину нема. Ну, ні, ну да. У нього є свій репертуар. Найкрутіша програма, якщо будете обирати і їхати, «Хвилі рідної душі». Ми попили каву. І зараз буде феєричне шоу. Я не хочу про це говорити. Да, ми от уже бачимо наших друзів, які зараз будуть проводити для нас дещо незвичайну екскурсію. Особливо для мене. Буде шоу «Сережа і двоколісний транспорт». Ганьба. Привіт! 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 Да. Вітаємо да. вас на велоекскурсії. Привіт! Так, це Настя. А це наші двоколісні друзі. Ось вони. Настя не просто професійний гід по Вінниці, в неї навіть є посвідка. Ось вона. Ось така. Вінницький, да, вінницький гід. Вона ще є підписником по калабанях, тому швиденько, по-перше, підписалися. А по-друге, що сьогодні буде? Сьогодні буде велоекскурсія. Максимально феєрична, швидка, з вітерцем. Будемо чилити по Вінниці на двоколісних. Вінниця – це ідеальне місто для велосипеда. Ми вас спробуємо в цьому переконати. Ну що ти, калічка, готовий? Чесно кажучи, ні. Ну таке. Газ. Сергію явно не вдавалося катання, і я вчинив так, як і належить справжньому другові. Кинув його самого тренуватися, а сам поїхав дивитися на Вінницю. Від нашого місця зустрічі ми їхали на хвилин, може, 15, і більшу частину ми їхали спочатку по одному парку, тепер по іншому парку. Зараз ми в центральному, який нещодавно перейменували на Леонтовича, тому що композитор довгий час жив тут у Вінниці, а ми приїхали в міні-Вінницю. Я не думав, що велоекскурсія буде така коротка. Початок 20-го століття став періодом найбільшого розквіту Вінниці. Це пов'язано передусім із діяльністю мера Миколи Оводова та архітектора Григорія Артинова. Оводов запросив Григорія Артинова на посаду головного архітектора міста Вінниці. До того місто не мало головного архітектора, і його завданням було впорядкувати місто. Ми називаємо цей період «Belle Époque». Або з французький період золотого, прекрасного часу, тому що Вінницький це... Бель Епок. Так, так, красиво. Так. Це був наш Вінницький Бель Епок. До дуету Оводов-Артинов Вінниця була доволі провінційним містечком. Ані пошти, ані нормальних готелів. Навіть центральна вулиця була забудована одноповерховими будиночками.
усе змінила водонапірна вежа. Водопостачання 10 років це питання взагалі плависало, його ніхто не міг вирішити, тому що берег річки, де мали встановити водонабірну станцію, належав єврейській родині, яка заломила дуже високу ціну. І місто, кошторис міста не справлявся з цією вартістю, і Артинов придумав, що легше пустити труби по дну річки і поставити водонабірну станцію з протилежного боку і брати воду по дну. Вода подавалася до верхнього ярусу вежі, там знаходилися дві цистерни по 5 тисяч літрів води у кожній, там вода нагрівалась і під натиском подавалася до вулиці. Годинники натякають на те, що місто колись отримало магдебурзьке право і мало ратушу. Ратуша в нас не збереглася. Стена верша над вежею називалась Каланча. Це був пожежний спостережний пункт. Там пожежники слідкували за містом. Якщо вони цей дим бачили, то били у набат, дзвони, і це означало, що пожежа. Тобто бачите, одразу скільки? Три, да, функції, що найменше було у вежі. Вода, пожежна безпека. Ну і просто красиво. Так. Зрозумівши, що їзда на велосипеді не моє, я пішов вирішувати питання із салом. Найбільший вибір виявився на центральному ринку Вінниці. Навіть занадто великий. Важко. Бо я розгубився. Наскільки мені вдалося дізнатися, треба подивитися на колір. Сало має бути біленьке або рожевеньке. Сало може мати м'ясну прожилку. Я зараз спробував. Ранкове сельце. Сельце смачне, м'якеньке, розсолено. А у вас яку ціну сало? Звертайте увагу на шкірку, на товщину. Якщо шкірка досить товста, це буде хлопчик, тобто кабанчик. Якщо тоненька, то буде дівчинка. І в неї смачніше сало. Але воно найдорожче. А можна мені спробувати? Ще можна перевіряти ось таким чином. Якщо входить легко, значить хороше. А в яку ціну? Піду трошки покуштую. Дякую. Хороше сальце. Я вже наївся. Шкірка оброблена соломою. Андруша, отже, ми виконали завдання. Для Андрія ми взяли шматочок сальця вінницького. Для себе шматочок колбаски. Ну що, ти навчився? Я не буду брехати. Ні. Настя і Тимур вирішили все ж таки наді мною зжалитися і підемо пішки на катакомби. Титул «Велоганьба 2020» дістається. Велоганьба і як? І самокатоганьба. І самокатоганьба. Да. Я би навіть і 2021 на себе вже взяв. Авансом. На вічне охраніння. Да, віддаємо тобі кубок. Ну і доведеться нам трошечки далі ходити пішки, тому що хочеться все ж таки, щоб і хоч щось, щось побачив. Дякую. Такий унікальний пам'ятник. Ну, по-перше, він найстаріший у Вінниці. По-друге, він мандруючий пам'ятник, тому що він в різні епохи, так би мовити, за був різних присвячений правлінь, різним речам. А ще тут є подарунок майбутнім поколінням. Відкрити 2040-го. Зараз буде наша постійна рубрика «Десятикласникам це сподобається». У Вінниці в 1898 році відбувався перепис Подільської губернії, і там була окрема стрічка про рід занять.
Також 13 чоловік, жінок у Вінниці зазначили, що вони є представниками так званих куртизанками. Повінь. Так, це вони мали. Так, це в 1898-му було 13. Так, це жовтий квиток. Жовтий квиточок, так? У Вінниці. А скільки в 2020-му? Ця інформація наразі не є доступною. Можете перерахувати, пишіть в коментарях скільки. Можливо, мало хто знав, але у Вінниці є свої катакомби або підземелля, і зараз ми туди прямуємо. Цей монастир був зведений ще на початку 17 століття монахами-єзуїтами. Згодом поруч свій костел побудували монахи іншого ордену – капуцинів. А між храмами спорудили підземні тунелі. Зараз ось тут, а потім спускатися сюди. Ідемо туди, куди похід зачинив. Ой, воно вже так не вдирається. Так, давайте ще раз. Стоп, а він зачинений? Ні, напевно, всередині. Може, тому все написано прохід закрито? Так, коротше, потрапити тим шляхом, яким ми хотіли. Ну, не ми, а Настя хотіла нас провести до підземелля, не вийшло. Але зараз ми дізнаємося. Будемо шукати інший альтернативний. Є, є. Вже знайшли, ходімо. Мінус перший поверх монахи використовували здебільшого для господарських потреб. Приміром, як склади. Або як броварню. Монахи варили найкраще в регіоні пиво, рецепт якого поки не вдалося відновити. А ми спускаємося зараз з вами на мінус другий поверх. Тобто це зараз мінус перший? Так, це мінус перший. О, а ми спускаємося до єзуїтів. Йдемо ще нижче. На 100 років. Старше. На 100 років нижче. Ми зараз... На глибині 12 метрів і 300, майже 400 років тому. Майже 400 років тому. Ми зараз у 17 столітті. Що найцікавіше, єзуїти, які виривали ці ходи підземні. Тунелі. Да, тобто вони не під землею вже проривали, вони повністю викопували 12 метрів, закладали перекриття, потім чекали, поки трохи просяде земля, і потім засипали назад. До 3 кілометрів. Підземні в 17 столітті. А щоб дехто на не конях може... можна було проїхати. А... Уявімо, що місто в облозі, то кіннота могла спуститись по підземеллю, проїхати під ворогом, виїхати до Калічанського яру, це теперішня площа Гагаріна, і вдарити в тил ворога, здійснюючи контратаку. Отам от 18 століття. А це вихід в 21-е. Ходімо, Сережа. Сипати у монастиря і з радянських часів келії монахів зробили комунальними квартирами. І вони досі комунальні квартири. Ну, це, власне, можна побачити з подвір'я. За великим рахунком, це територія монастиря. І хотілося б все це повернути. І зараз монахи реально просто збирають гроші, там, пожертви, донати, так, щоб викупити. І вже половину цих комуналок вони викупили, повернули в свою власність. А половина поки що пручаються. І монахи продовжують збирати ті ресурси, аби повернути все собі. Серед тих, хто пручається, ми бачимо ось такого персонажа. Якраз від костелу до собору ці ходи під нами прямо проходять, і всі трамваї, які проїжджають повз, навіть пригальмовують, тому що йде вібрація, так? І оце те саме, от прямо зараз, качає. І оце те саме, що вінничани називають серцебиттям Вінниці.
знаєте, ця штука дуже залипальна, тому що стільки деталей, які розгледіти за там кілька хвилин, просто неможливо обійти її і подивитися за кожним там трамвайчиком чи поїздом, треба реально якийсь час провести. Місце мрії моєї доньки Нічка. Трошки пізніше ми з тобою обов'язково сюди приїдемо. Автомобільний музейчик. Тут, не знаю, тисячі, а то може й десятки тисяч різноманітних моделей. І це приватна колекція щонайменше 10 осіб. Насправді надзвичайне місце, тут можна годинами залипати, роздивлятися і машинки, і підстаканники, і, не знаю, кораблі. Можна поїзди. Просто годину сидіти і дивитися на панораму, да, на діораму. Діораму. Це ж просто ляльки. Це прям must visit і дорослим, і дітям. Тут всім радимо. Круто. І коштує це задоволення для дорослих 30 гривень. Для дітей 20, а для до дітей 7 років взагалі безплатно. Тому ну, плануйте годинку. Плануйте щонайменше годину, можна навіть трошечки більше. Слухайте, мене якась, як їй тріо з дитиною, яка встановила дитину. Ні, мені здається, що це як гей-пара і хрещений. Тюр є хрещений. Ну, уважний глядач не міг не побачити, що мене немає в другому випуску. Серйозно? Ось така кімната. Ну, ладно. Капітанський кашкет. Перемотати на початок, подивитися задову. Я всім бачу. Раджу. Я поїхав, але в мене була дуже поважна причина. Будь ласка. Так. Да. У мене вже додивився до фінку. Вітаємо! Вітаємо! Памперсом. Посвята батьків. Давай. Брудний памперс. І тут красиво розлітається. Вже жовтого кольору. Ну, але ви ж пам'ятаєте, місяць тому ми їздили в Вінницю. Так. І ви пам'ятаєте, що ми там побачили? Так. Так. Чи готові висунути кандидатів в наш чарт без назви? Давай, да. Вачмавау. Вачмавау. Да. Раз, два, три. Давай, хто з нас перший? Раз, два, три. Я розкажу, якщо покажеш ножиці, будеш перший. Тупенький! Так би було. Це як з велосипедом. Слухай, це краще, ніж в Житомирі. Так, висувайся. Я висуваю. Я висуваю вежу Артинова, Вінницьку водонапірну вежу, тому що, по-перше, це дуже класний символ. Символ. Міста, і він такий тришаровий. По-перше, це символ інженерної думки, яка дозволила забезпечити місто водою. А коли вони змогли піднімати воду на другий, третій поверх, місто почало рости вгору, і замість одноповерхових будинків виросли красиві 2-3 поверхові. Так, потім уже стих. Так. По-друге, тому що годинник на цій вежі нагадує, що колись в Вінниці була власна ратуша, а це означає, що це місто з магдебурзьким правом. І по-третє, тому що це красиво. Це красиво. І точка збору. І точка збору, так. Коротше, давай, тепер ти. Я хотів би відзначити те, що місто Вінниця дуже поблажливе для людей, які не вміють кататися на двоколісному транспорті. Це до того, що в таксі можна запхнути велик. Окрім того, що все спонукає до того, щоб вчитися. Є місця, є парковки, є сам власний транспорт і розвинена інфраструктура для вело. Короче, веломісто Вінниці. Веломісто, да. Нормально, зараховано. Зараховано. Да. Ну, я не буду оригінальним. Я висуну світло-музичний фонтан. Тому що, по-перше, це красиво. Во-первых, це красиво. По-друге, це ну, така насправді серйозна атракція, яка дійсно приманює людей поїхати до Вінниці. Тобто людей, що бажають і поїхали, і поїдуть до Вінниці з появою світломузичного фонтану, ну це геометрична прогресія. Тому це і красиво, це і дійсно поповнює туристичну. Ну, це унікальна штука. В Україні немає, мені здається, такого масштабу. Ну, вже з'являється. Да, це принаймні перший. Да. І масштаби це дійсно, ну, принаймні позиціонуються як найбільший в Європі світломузичний фонтан. Ну, блін, згадайте Дубай, да? Там всі летять в Дубай подивитися на той фонтан. А от, у нас є... Це як український Дубай. Український Дубай. Комплекс меншовартості. А поруч українські Мальдиви. Да. Тому фонтан.
Так, будемо щось ще висувати в чотирьох? Чи на цьому зупинимося і віддамо нашим підписникам і глядачам? Я би віддав, тому що насправді в Вінниці є багато чого, що можна висунути, але мені здається, це буде несправедливо. По-друге, нам треба коментарі. Пишіть в коментарях, кого ви хотіли б висунути до нашого очмоваго у Вінниці. Або підтримуєте когось з наших висуванців. Або просто пишіть нам в коментарі, нам просто нужны коментарі. От чесно. Ну і все, як завжди, підписуйтесь тут, на ютубчики, колокольчик, інстаграмчик, фейсбучик. От, всіх з прийдешнім Новим роком. Побачимось вже в 21-му. Чекай. Це ж не моя дитина. Да. Дякую, що погуляв. Треба було сказати. Своїм привіт. Все. Все, пока. Все, пока. Ми додому. Це віногради, так? Да?